Натхнення, любов до дітей і підручні матеріали. Цими вихідними усе це поєдналося в ландшафтному дизайні. В столиці відбувся перший всеукраїнський фестиваль садів. Завдання перед учасниками поставили непросте, утім справжні професіонали впоралися. Як має виглядати садова ігрова кімната, бачила Валерія Мікульська. Кому салюти, кому концерти, а їх не відірвати від цієї галявини. За два святкові дні тут, у Голосіївському парку, бабували сотні дітлахів. Прийти то прийшли, каже пані Наталя, а от як додому онука вмовити піти, поки не здогадується. Діти дуже довольні, тому що чистий пісок тут. І от вони залишили навіть совочки, якщо хтось із батьків прийшов без ігрушок, то ось тут можна поігратися. Дуже красиві композиції ми там побачили, з зайчиками, з чоловічком. Одне яскраве і зрозуміле навіть найменшим слово «казка». Її впродовж тижня створювали тут найкращі ландшафтні майстри України. Не тільки яблука та груші, а ще паркани з олівців і ось такі вуличні шашки. Цьогоріч дизайнери міркували над тим, як зробити садовий простір розвиваючим для дітей. І з-поміж 200 фахівців ідеї утілили лише 11. Із дерева, каменю, заліза у хід пішли навіть виноградні лози та старі дитячі чоботи. Утім, увагу дітей привертають не стільки матеріали, скільки можливості. Ось такий телефон 8-літній Іванко хотів би мати у своєму саду. Як пливає лодка з грузами і з піратськими сокровищами, без одного чоловіка, но з одним бомжом. Інноваційність, креативність, безпечність і практичність. Ці чотири критерії кожен з учасників тримав у голові при створенні садових дитячих майданчиків. Батьки надихнулися. Дуже просто і дуже оригінально. І діти одразу помітили, побіжали, значить, їм подобається. І доволі дешево. Уже ближче до вечора неділі судді визначилися із переможцями. Найкращою визначили галявину із класиками та шашками. Вона зібрала найбільше дитячих симпатій. Утім, найприємніший підсумок садового фестивалю – це те, що композиції залишаться парку у подарунок. Принаймні, поки будуть цілі. Валерія Мікульська, Олександр Данилов. Новини телеканал «Інтер».